Друзі, ми приїхали до Полтави, і сьогодні у нас дуже особливий випуск. Ми знімаємо нашу пряму трансляцію з художнього музею Полтави. У зв'язку нам допомагає LifeSell 4.5G. Віскі з льодом п'є понудне життя, кажуть, розум є. 18 століття, дуже цікава картина. Діти, що біжать від грози. Це я і Діма в мене на шиї. Лише тиша, пишу в чат, де вони тільки беруть тих хороших дівчат. Боже, дивіться, ну. Тільки без слів. Як завжди, співаємо для вас пісню перед концертом. LifeSell 4.5G працює у Полтаві. Співаємо сьогодні пісню «Сама». Ніби команд нема, бо всі є на двох. А я сама. Разом із зв'язком 4.5G від LifeSell ви можете завжди бути з нами на зв'язку. А ми хочемо дізнатися більше про вас. Пишіть, у якому місті ви хочете побачити нас з концертом. Побачимось. Процвітання, хороших пісень, хороших кліпів, ротація на радіо. Я приїхала з Києва, щоб побути тут з ними. Танцюй, мій Бог, ніби камер нема. Танцюй, мій Бог. І фігура, і кліпи класні. Ми любимо групу казку, тому що вона дуже така етнічна. І той же момент дуже-дуже сучасна і класна. Давайте ми присилаємо сюди. А Саня там бачите?